Як пояснив власник транспортного засобу, що даним автомобілем заволодів його знайомий та без його дозволу та поїхав в напрямку міста Золоч. Повідомлення про викрадення автомобіля ВАЗ-21013 червоного кольору отримали працівники Державтоінспекції. Затримали водія і пасажирів, які скористалися чужою автівкою, поблизу Зборова. Там інспектори ДПС перекрили дорогу Тернопіль-Львів шлагбаумом та заблокували рух своїм службовим авто. Під час нестання служби було виявлено в полі зору автомобіль, який підозрювався, і зупинили. Заблокували автомобіль, затримали. Під час зупинки транспортного засобу водії та пасажири опору не чинили. По цьому затриманих передали слідчо-оперативній групі міліції. З початку цього року на Тернопільщині уже зафіксували 3 крадіжки автівок. З-поміж них – дороговартісний «Лексус», вітчизняна «Славута» та «Волга». Знайшли і повернули автомобіль лише власнику «Волги». Інші 2 автівки досі в розшуку. Державтоінспекція закликає власників транспортних засобів бути обачнішими. Не довіряти стороннім особам ключі від своїх автомобілів, також під час залишення своїх власних транспортних засобів користуватися протиогонними засобами. Також, якщо в нічний час залишаєте свій автомобіль, необхідно користуватися охоронними стоянками.